У Харкові після піврічних пошуків поліція все ж таки знайшла нарколога, яка оглядала Олену Зайцеву. Виявилося, що весь цей час лікарка мешкала на дачі, де її і розшукали правоохоронці. У суді жінка підтвердила, у сечі Зайцевої виявили опіати. Водночас факт її наркотичного сп'яніння не засвідчила. Тому, за словами прокурора, змінювати обвинувальний акт не будуть. Нагадаю, за смертельну ДТП, в якій загинуло 6 людей, Зайцевій загрожує до 10 років ув'язнення. Наркотичне сп'яніння ніхто не ідентифікував. Там висновок встановлений факт вживання опіатів. І тому це було чи наркотичне сп'яніння, чи струс головного мозку, казати неможливо. Я побачила її адекватною ситуації, яка була. Вона настрій нестійкий, тобто поведінка нестійка, вона то плакала, то... загальмована була. Будь ласка, розшифруйте для учасників процесу ваш акт, висновок, ну, ваша позиція, наявність опіатів. Що це значить? Простими словами, не медичними. Що це значить? Що в організмі, в неї, у сечі були опіати. Що особа перебуває в цій стані наркотичного сп'яніння, наявність сечі опіатів? Ні. Аби в неї не було пошкоджень, я більше схилялася до того, що в неї травма головного мозку, струс головного мозку. І вона більше за цього, а свідомість і орієнтування в неї були збережені. Людина, коли, яка знаходиться в наркотичному сп'янінні опіатами, вона дуже друга, ніж все, що викладено в акті.